Друзі, наш ефір триває, і до нас долучилася гостя Олена Шершньова, психолог, кандидат наук. І сьогодні ми поговоримо про впевненість в собі. Наскільки це потрібно бути впевненим в собі, і з чого варто починати розвивати цю впевненість? Потрібно це настільки, наскільки вам комфортно бути впевненою в собі людиною. Зазвичай невпевненість несе з собою безліч страхів, проблем, знову ж таки, дискомфорту. Тому впевненим бути просто комфортно, зручно та приємно. А де шукати ту впевненість? В собі. Шукати її, вибачте, тавтологію, але в собі, у своєму прийнятті себе, у своїй любові до себе, у дозволі собі робити помилки. Тому що людина, яка дозволяє собі робити помилки, їй легше бути задоволеною собою. Вона менше критикує себе. І, до речі, критика – це взагалі ключове питання впевненості в собі. Якщо багато критикувати себе, то про яку впевненість можна говорити? Дуже часто ми задумуємось над тим, що шукаємо в собі так ту впевненість, і дуже часто є такий стереотип, коли ми думаємо про те, а що ж скажуть інші, а як відреагують на ту чи іншу ситуацію, а як треба діяти. Взагалі, треба завжди шукати комфорт і серединку, так, якусь золоту. Так, золота середина – це взагалі такий ключовий принцип психології, навіть деяких релігій. Я з вами згодна, що треба шукати золоту середину і поменше слухати, що кажуть інші. Хоча часом, якщо людина навіть починає бути незалежною від думки оточуючих, вона знову ж критикує себе самостійно. Самокритика. Так, пані Олена, ну, по-перше, доброго ранку, а по-друге, а чому ми так багато себе критикуємо? Звідки це йде? Ця звичка з дитинства. Тому що, коли немовля народжується, воно взагалі не схильне до критики. Воно безоціночне. Щодо себе, щодо оточуючого світу, воно безоціночне. Але потім оточення, авторитетні дорослі починають критикувати. Це зробив неправильно, там не дотягнув до ідеальної планки, і ця звичка закріплюється. І часом доросла людина може себе так закритикувати, що просто навіть адекватна самооцінка впаде, як то кажуть, нижче плінтусу. Тому дуже важливо свого внутрішнього критика зупиняти. І робити це можна навіть досить брутально, навіть казати йому «стулипельку». Можна робити техніку цю письмово, якщо є хвилинка, я поясню як. Так. Виписати, взяти аркуш паперу і виписати всі претензії, які вам каже ваш внутрішній критик. Так. Наприклад, там ти не впоралася, навіщо ти так вчинила, це взагалі класика. Треба було так зробити, треба було так сказати. Ось все це виписати і дати йому відповідь. Так заступитися за себе, як ми б заступалися за близького друга, за кохану людину. Вчинила тому, що схотіла, так треба було, так вважала за потрібне. І дати відсіч внутрішньому критику, а не йти в нього на поводу. Мені здається, що часом, коли ми виховуємо дітей, або коли нас виховували, так, ми звертаємо увагу на те, що які нам зауваження роблять, так? І зауваження формують нас, по суті, так? З чого ми формуємося? Своє «я». Ми з часом в школі під керівництвом, не знаю, вчителів, вихователів, учні, які з нами в одному колективі, ми постійно думаємо про те, що формує нас ззовні, але дуже рідко задумуємося над тим, що має бути головним. А головним має бути, в принципі, і по суті, і завжди має бути своє власне відчуття, не знаю, сьоме, шосте, але відчуття самого себе. Так, відчуття самого себе, довіра собі, довіра своїм бажанням, а головне – своїм вчинкам. До речі, людина завжди чинить так, як для неї краще. Підсвідомо, вона знає, як варто вчинити, і чинить саме так. І навіть якщо потім приходять такі раціональні розмірковування, що ні, треба було по-іншому, то ви собі просто скажете, що ні, насправді я знав чи знала, як треба було, і саме так і вчинив, тому що мої вибіри завжди для мене найкращі. Це, до речі, звільнить від дуже великої кількості таких, ну, вагань, ой, чи так треба було, чи не так. Ви знаєте, як треба, і ви саме так і чините. Так, от мене зараз цікавить, тому що здається мені, що це такий собі інсайт. Ми зараз говоримо про впевненість в собі, і впевненість в собі – це звичка. Так? Так, згодна, вона дійсно виховується самостійно, формується і стає звичкою, так. І от цікаво мені, ви сказали, що все, що людина робить, вона робить на користь собі, вона знає, як… Це ми будемо, ну, це можна сказати про те, що людина довіряє сама собі?
Це можна сказати про її інстинкт самозбереження, так. Про те, що вона знає всі нюанси ситуації, ось чому, до речі, не варто занадто багато радитися з іншими, тому що вони не знають всіх нюансів, а ви знаєте. І тому інтуїтивно, підсвідомо, свідомо ви обираєте найкраще для себе. А от як у сучасному світі, коли ти сам себе можеш критикувати, коли оточуючи тобі розказують, як жити і куди йти, як почати самому собі довіряти, щоб уже виховувати якось звичку більш впевненому в собі бути? Треба дослухатися до своїх емоцій. В цьому допоможе, знову ж таки, техніка, може й про неї розказати. Давайте. Щогодини відслідковувати свої емоції і називати їх, що я відчуваю. Часом, коли отакий стан, людина не знає, що з нею, а якщо прислухатись до себе, то стане зрозуміло, що я тривожуся, або я злюся, або я роздратована. Ось проговорюючи ці свої емоції, ви починаєте до себе дослухатись, чути себе, дивуватися. О, а ось, значить, так це називається. І з часом починаєте їй довіряти собі більше. Угу. Так, причинно-наслідковий зв'язок. Так, ви чуєте себе, ви дослухаєтесь до себе, ви керуєтесь тим принципом, про який я казала, що лише я знаю всі нюанси, лише я знаю найкраще себе, і я можу приймати найправильніше для себе рішення, і все це вкупі дає нам довіру до себе. Впевнені у собі люди – це успішні люди, це міф чи все-таки правда? Чи навпаки, це правда чи все-таки міф? Ви знаєте, буває по-різному. Людина може бути в загальному розумінні неуспішною, але сама почувати себе і успішною, і впевненою. Наприклад, жити в монастирі або малювати десь в горах картини і бути впевненою і щасливою. А чи є вона успішною у розумінні соціуму? Спірне питання. В той же час людина може багато заробляти, займати високу посаду, але бути дуже невпевненою в собі. І, до речі, тут є деяка закономірність, тому що ті люди, які націлені на великий успіх, вони зазвичай перфекціоністи, і вони дуже рідко бувають задоволені іншими або задоволені собою. Серед моїх клієнтів багато таких людей, які хочуть пропрацювати це, вони успішні, вони досягли багато чого, але завжди в них є такий момент: я могла краще. Самокритик. Треба було ще постаратися. От це не ідеально. Якщо ви вживаєте часто слово «ідеально», це вже, до речі, дзвіночок, що ви дуже схильні до перфекціонізму і дуже самокритичні. Ага. У мене по життю просто реально разів 10 за день я скажу, що це ідеально. І це вже... Це дзвіночок, Максим. Це вже такий набат. Так. Добре. В принципі, я розумію, що в мені зараз половина нашої аудиторії глядачкої впізнає себе. Як від цієї самокритики відходити? Як зробити так, щоб ти психологічно був здоровіший? Старатися не бути ідеальним, а бути достатньо хорошим для себе. Комфортно, так, щоб було? Так, розуміти, що... Ніхто не ідеальний, я не можу бути ідеальним. Я маю прагнути до кращої версії себе, але не намагатися бути найкращим. Це, знову ж таки, звичка з дитинства, коли були змагання з однолітками, з однокласниками, я маю бути кращим. Ні, ти маєш бути, як то кажуть, найкращою версією себе, достатньо хорошим для себе, робити максимум, який ти можеш, бути задоволеним собою і насолоджуватися життям. Ще є такі поняття, так, впевненість в собі, ми вже про це говоримо, а ще є самовпевненість. Це поняття, які відрізняються, чи все-таки одне від іншого йде? Якщо говорити про самовпевненість як про такий нарцисичний прояв, коли людина занадто самовпевнена, переоцінює себе, то насправді це теж не є здоровим виявом особистості. Чому? Тому що коріння у невпевненості. Як це не дивно звучить, але коріння нарцисизму у невпевненості. Всі нарциси дуже невпевнені в собі люди, і вони намагаються показати оточуючим і собі, що ні, насправді я багато чого варта, насправді я краще, ніж я про себе думаю, і звідси це гіперболізоване старання бути найкращим. Але їм і не доведеш, що вони хворі нарцисизмом. І ще й люди навколо, які працюють з ними чи живуть, вони ж страждають від цього. Чи можливо якось допомогти таким людям іззовні? Насправді страждають найбільше вони самі. І допомагати, якщо вони попросять про цю допомогу, хоча нарциси роблять це дуже рідко, якщо ж все ж таки попросять, то можна. Але якщо не попросять, то краще не чіпати, тому що їм, значить, так максимально комфортно на даному етапі їх існування.
Так, а тепер момент такий, що ми згадали про нарцисів. А як їх розпізнати? Це людина, яка, заходячи в кімнату, каже: «А ось і я». Це людина, яка завжди фокусує на собі увагу, яка намагається бути найкращим, найшвидшим, найяскравішим. І часом зрідка можна вловити в ній таке дитяче бажання, щоб її похвалили. Вона дуже любить лестощі, і якщо її хвалять, то в неї така внутрішня дитина одразу на обличчі прокидається, і вона каже: «О, чудово, дякую». А це дякую. Може бути травмою з дитинства? Це найчастіше травма з дитинства. Дуже багато є моментів, які її провокують. Це і холодне ставлення матері, і любов за оцінки, коли батьки виявляють теплі почуття, тільки коли ти якісь досягнення продемонстрував. Так, це дуже глибока травма, і кажу, що в першу чергу страждає сам нарцис від цього стану. Весь час заслужувати любов, заслужувати визнання. В очікуванні, в постійному очікуванні. Так, так. І все це робиться на показ для оточуючих. Не для себе, не для того, щоб знати, що я окей, а для того, щоб мене похвалили, для того, щоб довести, що я чогось варта. І тут хочеться одразу звернутися до батьків. Хваліть своїх дітей за все, щоб вони потім не страждали від цього нарцисизму. Ну реально, так і хочеться, щоб всі діти були психологічно здорові. Але я хочу ще зауважити, що кожна доросла людина, яка колись страждала від якихось там моментів з боку батьків або інших авторитетних дорослих, може сьогодні пропрацювати всі ці моменти. Тому що є така думка: та, я в дитинстві був травмований, все, моя вже пісенька заспівана. Ні. Що хвилини людина будує своє життя і у дорослому житті несе відповідальність за своє сьогодення. Тож можна не кивати на батьків і не треба на них кивати, а треба взяти відповідальність за своє життя тут і зараз і будувати його щасливим. Так, давайте трішки підрезюмуємо, бо сьогодні ми поговорили дійсно про важливі речі. От зараз, дивіться, нас, наприклад, дивиться зараз Петро, Марія, хтось розуміє, що вони не впевнені зараз собі. От як зараз уже починати робити себе більш впевненим? Як пропрацьовувати давні травми? Петре, Марія, сідайте, беріть. Це було образ. Беріть блокнот і записуйте все, чим ви в собі пишаєтеся, що ви в собі любите. Запишіть всі свої досягнення за своє життя. Ви здивуєтеся, скільки їх і які вони реально яскраві. Перечитайте, похваліть себе за це і візьміть звичку себе хвалити щодня. Кажіть собі компліменти, кажіть собі добрі слова, підбадьорюйте себе, спілкуйтеся з собою, як з найкращим другом. І забудьте про критику. Згадайте про вправу, яку ми сьогодні обговорювали. Затуліть пельку цьому внутрішньому критику, розпрощайтеся з ним і любіть себе. Так. А от тепер цікаво. Є така техніка, це як щоденник подяки. Це може спрацювати? Так. А це взагалі корисно? Ну, яка користь для людини від цього? Від подяки? Так. Ви знаєте, про це можна дуже довго говорити. В усіх сенсах багато користі. Всі релігії кажуть про необхідність подяки. Психологія каже про те, як людина наповнюється, коли вона вдячна. І позитивними емоціями, і чарівними вібраціями з усіх боків, з яких не поглянь. Дійсно, подяка, вона дуже важлива. Щоденник подяки – це круто. Ще є щоденник досягнень. І він теж дуже добре впливає на самооцінку. Ось до тих своїх досягнень, про які я щойно казала, можна додати ще досягнення наші щоденні. Тобто, ввечері повертаєтеся додому, відкриваєте свій щоденник досягнень і пишете, що ви сьогодні зробили, чим ви пишаєтесь, які досягнення у вас сьогодні були. Це не обов'язково має бути, я не знаю, якась Нобелівська премія. Ні, можливо, ви хотіли з'їсти на обід тістечко, а з'їли яблучко. Так. І ви вже молодець, і ви собі пишаєтеся. От всі ці свої досягнення ви записуєте, і ввечері розумієте, що о, я дійсно молодець. І якщо робити це щодня, то там будуть і великі досягнення, і менш великі, більш дрібні. Коротше кажучи, ви починаєте себе цінувати. Тому що ми дуже легко хвалимо інших і підкреслюємо їх досягнення, особливо в соцмережах, коли люди дивляться на інших, так, вони завжди помічають досягнення інших. Але про свої досягнення чомусь забувають. А з чим це пов'язано? От чому так? Що когось ми в змозі похвалити, а себе ні.
Можливо, якась скромність, можливо, така звичка, знову ж, з дитинства, бути, не висовуватися, бути скромнішим і таке інше. Але я ж кажу, що треба своє життя будувати по-своєму, по-новому, хвалити себе, обов'язково знати про свої досягнення, пишатися ними, не приховувати їх, від себе самого не приховувати, і обов'язково собі повторювати, що я молодець, я там зробив добре, а де зробив недобре, то я мав право на помилку. Тому що кожен з нас має право на помилку, і це дуже важливо пам'ятати. Ви почали говорити про щоденника, я згадала, у мене донька ходить в перший клас, і в них є щоденник вражень. І це насправді дуже круто, коли вони навмисно заводять товстий зошит, і кожного дня дитина приходить із новими якимось малюнком. Вони йдуть на вулицю, вони спілкуються, і потім у них 15 хвилин вони на папері малюють враження свої. І це теж, мені здається, що це дієво, і навіть дорослим це було би корисно. Це дуже цікаво, і це звучить як якась квінтесенція всіх цих технік, тому що в цих картинках і їх емоції відображаються, і, напевно, що якісь дії та досягнення за день. Тобто, бачите, ваша донька вже робить техніки. Ви просто почали говорити, я подумала, що дітки також так можуть виражатися. Це буквально нещодавно в освіті таке ввели, і я думаю, що це дуже добре на майбутнє, на перспективу. Якщо таку звичку взяти в дитинстві, то можна потім протягом життя вести такі щоденники. Так. От мене цікавить, знаєте що, пані Олена? Ми зараз багато говоримо про слово «звичка». В принципі, ні для кого не секрет, що це, так? Але іноді не зрозуміло, як правильно їх випрацьовувати, вводити в життя. Як звичку ввести в життя? Головне її робити, цю справу, яку ви хочете зробити звичкою. Так. Тому що відомо про 21 день, вже є нова інформація про 66 днів. Так чи інакше, це системність, її потрібно робити. Той самий щоденник, його потрібно вести щодня. І день за днем ви починаєте вже до цього звикати. Звикати себе хвалити, звикати собою пишатися. Це стає вашою звичкою з плином часу. Просто систематично робити, і потім все. Все, я зрозумів, мені все зрозуміло. Це як в спорті, 2 тижні треба себе змушувати, а потім вже це звичка, і нормально зранку встаєш і займаєшся. Да. Дякуємо вам, дякуємо. Це магічне слово «дякуємо». Нашим глядачам нагадаємо, що у нас в гостях Олена Шершньова, психолог, кандидат наук. Друзі, ми не стомлюємося вам нагадувати, що у нас є YouTube-канал «Правда тут медіа». Підписуйтесь, тому що ми завжди ділимося з вами найактуальнішими і найцікавішими новинами. Також є ще одна головна умова, аби не пропустити найактуальніший та найсвіжіший матеріал на каналі «Правда тут». Треба увімкнути дзвіночок. We'll be right back.